Святого Євангелія читання. Слава тобі, Господи, слава тобі. Будьмо уважні. Сказав Господь своїм учням: настане час, коли кожен, хто вас убиватиме, гадатиме, що службу приносить Богові. Вам чи не небуте, бо ні отця, ні мене вони не пізнали, я сказав вам це, щоб, коли прийде та година, ви згадали те, що я говорив вам. Спочатку я не казав вам того, бо я був з вами. Тепер же я йду до того, хто послав мене. Ніхто з вас мене не питає, куди йдеш, але тому, що я вам це сказав. Серце ваше сповнилося смутком, однак кажу вам правду. Ліпше для вас, щоб я відійшов, бо коли я не відійду, утішитель до вас не прийде. Коли ж відійду, пошлю його до вас, і коли він прийде, виставить на яву світі гріх, справедливий суд. Щодо гріха, бо не вірують в мене, що справедливості, бо йду до Отця мого, і ви не більше не побачите, що до суду, бо князь цього світу вже засуджений. Багато ще маю вам сказати, але не можете перенести тепер. А коли прийде той дух істини, він наведе вас на всю правду. Слава тобі, Господи, слава тобі. В ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Він наведе вас на всю правду. Всю правду. Сьогоднішнє Євангеліє говорить про Святого Духа, Господа Животворящого, який сходить на людину, який перебуває з людиною, коли ми віруємо в нього. Але в сьогоднішній Євангелії в цьому реченні сказано щось дуже і дуже велике, що Господь наведе нас на всю правду. Значить, не буде речей неможливих. Бо коли ми дивимося на своє життя чи на людей інших, ми часто окреслюємо, хтось має до чогось таланти, хтось не має. Кажемо, що я маю якісь способності або не маю. Коли ми говоримо про досконалість, про праведність, про святість, ми теоретично годимось про це. Але коли дивимося на своє особисте життя, бачимо, як воно далеко від цієї святості. І у нас є такий дисбаланс. З одної сторони, знаємо, як би мало би бути, а з іншої сторони, бачимо, що так не є в нашому житті. З одної сторони, можемо іншим декларувати, як жити і поступати, а коли дивимося на своє життя, свої вчинки, вони говорять про щось інше. Чому дуже часто так є? Бо мені здається, напевно, я й також переконаний в цьому, що ми в християнстві хоч кажемо, що віруємо в Бога, Господа, хоч і кажемо, що Він є Спаситель, але це лишається лише слова Господь чи Спаситель. Ми не віруємо в те, що Він нас може спасати. Ми не є певні того, що Господь є володар, вседержитель всього. Все Він може. Для Бога немає речей неможливих. Для Бога немає речей неможливих. Євангеліє каже сьогодні ці гарні слова,
виведу вас на всю правду. Не на півправди, не на твою особисту правду, не на твої особисті можливості чи спроможності, але на всю правду. І тому маємо усвідомити так, що я багато разів старався стати кращим чи кращою. Це правда. Це істина. Але я не здатний, і це маю визнати. Є Господь, Вседержитель, який здатний вивести мене на всю правду, дати мені пізнати повноту правди. Він може, а я не можу. І тому ми маємо Спасителя, що Він спасає. Ми не спасаємо самі себе. Ми не прагнемо до досконалості самі. Ми не шукаємо правду особисто. Бог є цей, який дає. Але це не є просто для нас, людей теперішнього покоління. Люди, які хочуть це знати, розуміти, мати силу, знання, досвід. Сучасній людині тяжко признати свою безпомічність, небічність, слабість і дійсно уповати на Господа. В тому полягає суть християнства, що Він смертю смерть подолав і нам дарував життя вічне. Він дарував, Він дав нам цю спроможність. Тож уповаємо на Господа і будемо Його свідками завжди, всюди і повсякчас. Амінь.